Щорічна весняно-літня нерестова заборона у Запорізькій області відбувається поетапно. З 1 квітня на малих річках, з 5 у частині Дніпра над греблею Дніпрогесу, з 10 у Каховському водосховищі. Зараз температура води біля південного берега Хортиці становить 8 градусів, умови сприятливі для природного відтворення річкової риби, пояснює головний спеціаліст відділу іхтіології Запорізького рибоохоронного патруля Максим Бронзюк. Наразі вже спостерігається приливний висип у таких видів риб, як плітка та лящ. Значить, буквально через пару тижнів вже розпочнеться фаза активного нереста у плітки, а також у ляща. За словами Максима Бронзюка, цьогоріч нерест відбуватиметься в умовах спаду рівня води у Дніпрі. Зважаючи на низький рівень води у Каховському водосховищі, цьогорічна нерестова кампанія вона під загрозою, тому що більшість нерестовища природних, вони на сьогодні осушені. Наразі умови для нересту більш-менш можна назвати сприятливими, тому що рівень води піднявся і більшість нерестовищ, вони знову вже залиті водою. Але яка ситуація буде спостерігатися через тиждень, день або через місяць, це спрогнозувати наразі неможливо. Зараз ви бачите, це класичне нерестовище для коропових видів риб, фітофільних, які відкладають ікру на рослинність. Наразі воно осушене, тобто тут дуже добре видно, що нерестовище осушене, звісно, на дану ділянку риба не зможе зайти та відкласти ікру. Під час нерестової заборони посилюють обмеження любительського рибальства, запроваджені торік Запорізькою обласною військовою адміністрацією через введення воєнного стану, каже іхтіолог. Заборонено вилов риби з плавзасобів та на нерестовищах. Дозволяється вилов риби поза межами нерестовищ з максимальною кількістю гачків не більше 2 на одного рибалку. На складі Запорізького рибоохоронного патруля зберігають вилучені у порушників інспекторами заборонені знаряддя лову. Здебільшого це сітки. Їх маркують, потім адміністративні протоколи передають до суду. Ви бачите, це, наприклад, ось сітка. Або коли правопорушники використовують колючі знаряддя лову, це так звані тріники, драчі, тобто вони використовуються для незаконного вилову. От, наприклад, 4 квітня 2023 року був вилучений даний заборонений знаряддя лову. Тобто ним правопорушник здійснював багріння, велику кількість риби, звісно, ранив. От, наприклад, в селищі Біленьке за допомогою цього знаряддя лову правопорушник наніс збитки рибного господарства на понад 130 тисяч гривень. Максим Бронзюк нагадує, за порушення правил рибальства у період нерестової заборони передбачені адміністративна та кримінальна відповідальність. Застосовують їх в залежності від розміру збитків, заподіяних рибному господарству України. Ольга Ларіонова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.